Вечір добрий. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. До вашої уваги програма «Тема дня». Сьогодні в нашій студії Роман Рудюк, керівник освітніх програм Microsoft Україна. Вечір добрий вам. Добрий вечір. Дякую за те, що ви в нашій студії сьогодні. І нашим глядачам, я нагадаю, перш ніж почнемо говорити, про те, що ми вже розповідали вам у новинах. Microsoft Україна пропонує нашим освітянам ознайомитися зі своєю продукцією, зі своїми можливостями, безкоштовно зробити це, так? Отже, Романе, чому саме Кіровоград був обраний вами для візиту і для такої освітньої місії? Ну, взагалі, якщо трохи повернутися, то у Microsoft існує програма «Партнерство в навчанні», яка працює по всьому світі. І, звичайно, ми працюємо і в Україні. Чому саме Кіровоград? Через те, що ми дуже часто спілкуємося з інноваційними вчителями і освітянами, у яких є бажання щось змінювати. І коли до нас звертаються саме такі освітяни, ми готові їх підтримувати. І це наша місія – допомагати освітянам реалізовувати свій потенціал за допомогою технологій. Давайте зразу окреслимо, про що йшлося на ваших зустрічах з освітянами Кіровоградщини, аби далі ми продовжили розмову зрозумілою для наших глядачів. Звичайно. Сьогодні відбувається форум, на якому зібралися вчителі з усієї області та міста, для того, щоб познайомитися з практичними прикладами впровадження технологій. Це може бути, наприклад, використання електронного зошиту на уроці, чи створення соціальної мережі для спілкування з батьками і виховання дітей, як до технології допомагають у навчанні та у процесі навчання. Чи це абсолютно нові системи, не випробувані, скажімо так, на теренах України? Чи все-таки вже є міста, області, де вони використовуються активно? В Україні вже 1,5 мільйона користувачів. Система вже апробована і вона використовується. Навіть є проєкт «Хмарні сервіси в освіті», експеримент «Хмарні сервіси в освіті», який затверджений Міністерством освіти і науки, і є методичні матеріали щодо використання його. До речі, співпрацюєте тісно з Міністерством освіти і науки, аби це на такому, скажімо, державному рівні впроваджувалося? Мається на увазі використання нових можливостей. Я не кажу про те, що варто відійти від книжки взагалі, але тим не менш використовувати те, що маємо на сьогодні. Звичайно, я не кажу, що треба відходити від книжки, адже це інструмент, який, навіть не інструмент, це те, з чого треба починати. Технології як додаток і як зацікавлення дітей навчатися. Звичайно, ми співпрацюємо з Міністерством освіти, тому що у Microsoft є дуже велика експертиза у перетворенні взагалі освіти в країні і створення нових трендів і нових напрямків в освіті. Тому ми допомагаємо своєю експертизою для Міністерства освіти змінювати нашу освіту взагалі. З тих питань, з того діалогу, який у вас відбувся із освітянами Кіровоградщини, які ваші враження, які ваші висновки, наскільки, як це називається, комп'ютерною мовою, юзери, досвідчені є наші освітяни? Дуже важко взагалі сказати, наскільки освічені є освітяни, тому що з кожним треба спілкуватися. Звичайно, у мене була можливість поспілкуватися майже з кожним, і тут головне, що в них є бажання щось змінювати. Рівень може бути різний, але змінювати підхід – це точно є у вчителів Кіровоградщини. Чи довелося вам зустрітися із проблемою, коли, скажімо, там використовувати ваш продукт неможливо через погану якість інтернету? І яким чином це вирішується не на Кіровоградщині, якщо доводилось вам з таким стикатися? Звичайно, така проблема є, і ми чуємо її від освітян. Варіантів вирішення є декілька. Це залучення, наприклад, яких інвесторів, тому що дуже часто школи підтримують різні інвестиційні компанії, чи, наприклад, депутати, таке іноді стається. І тут головне, знову ж таки, бажання вчителя прийти до директора, щоб директор намагався щось змінити. І тільки разом вони зможуть отримати інтернет, якщо зараз інтернет не надається, наприклад, містом. Ви працювали тільки в площині освітяни і ви, чи все-таки залучали представників влади до вашої роботи? Адже саме в такому колі можна було підіймати проблемні питання, якимось чином разом шукати шляхи вирішення? Звичайно, я у Кіровограді 2 дні, і перший день був, звичайно, це було спілкування з управлінням освіти, і з їх сторони були позитивні кроки до змін, і це дуже, дуже важливо. І сьогодні захід більш практичний, саме для освітян і для вчителів. Романе, чи працюєте ви з тими, хто споживає роботу вчителя, скажімо так, з молоддю, з учнями, і чи пропонуєте ви їм щось, що вони могли би отримати і безкоштовно в тому числі? Ну,
основною нашою аудиторією, звичайно, є вчителі, тому що вони ті, хто доносять ці технології. Звичайно, ми спілкуємося з дітьми для того, щоб отримати якесь розуміння, як це доноситься. У нас є окремий підрозділ, який працює зі студентами для того, щоб допомагати їм запускати стартапи, розвиватися у напрямку програмування і виховання молоді взагалі. Але більше все-таки у нас направлення на роботу з вчителями. Яке резюме вашої зустрічі і ваших відвідин Кіровоградщини? Ну, по-перше, ми створили план разом з управлінням освіти. Я зараз не буду його оголошувати, тому що це є план поки що. Ми подивимось, які будуть кроки наступні, і будемо намагатися допомагати один одному для того, щоб розвивати освіту. Відповідно, ще зустрінемося на Кіровоградщині. Звичайно. Дякую за розмову сьогодні. Глядачам нагадаю, що спілкувалися із Романом Рудюком, керівником освітньої програми Microsoft Україна. Говорили про те, як використовувати новітні технології в освітній галузі Кіровоградщини.